Понад 5 тисяч швидких та значна кількість ПЛР-тестів для діагностики коронавірусу в обласній інфекційній лікарні в Ужгороді з самого ранку. ПЛР-тести, вони, звичайно, більш достовірні. Це майже 100% діагностика. А щодо швидких тестів, тут від виробника залежить, звичайно. Ну, але максимальна їх точність – це до 97%. Ну, на перший раз, звичайно, нам хватить цих тестів, тому що їх досить багато. Ми розподілимо їх не тільки між обласними установами, а і між районами, щоб вони мали теж можливість, щоб не за кожен випадок нам телефонували і везли кожен випадок до нас. Тестуватимуть на коронавірус тільки хворих, адже пов'язані з визначенням імуноглобуліну АМГ, який з'являється після перших 7 годин захворювання, швидкі тести дають результат за 15 хвилин, а ПЛР-тести – через 5-7 годин. Усі засоби діагностики на COVID-19 китайського виробництва сертифіковані в Україні. Сертифікат затверджений, це вже на Україні, Укрдіагностика. Диви, тут є навіть на українській мові сертифікат аналізу, бачите? Тобто це сертифіковані тести? Так, це вже сертифіковані. Крім тестів, надійшло 280 костюмів біозахисту та 2660 респіраторів, які теж розподілять по медзакладах краю. Такі партії, зі слів виконуючого обов'язки голови Закарпатської ОДА, будуть надходити регулярно для забезпечення потреб медиків. Це перша партія, яка доставлена на територію Закарпаття. Ця продукція буде розподілена в основному, значить, по 4 основним лікарням, які визначені у нас, які будуть перекваліфіковані у разі великої кількості фіксованих випадків, і також буде перенаправлені швидкі тести на районні лікарні для того, щоб убезпечити і медперсонал, і щоб вони мали з чим працювати. Крім цієї допомоги, сьогодні вночі ми з Львова доставили на територію Закарпаття захист для поліцейських і для МНС. Це і захист особистий працівників, і комбінзони, є паливо, є багато таких речей, які допоможуть працювати зараз у цих умовах. Варто додати, один апарат ШВЛ експертного класу обласна інфекційна лікарня отримала від фонду Пінчука, загалом у краї 175 апаратів ШВЛ. Окрім того, на виділенні понад 4 мільйони гривень з обласного бюджету інфекційна лікарня вже замовила апарати, засоби захисту та інше необхідне устаткування. Нагадаємо, на позачерговій сесії Закарпатської обласної ради минулого тижня на заходи щодо протидії поширенню епідемії виділили 153 мільйони гривень.